Отже, маємо міністра освіти в студії, Сергій Квіт. Хочу наголосити, що можете ставити самі питання через Skype, громадське підкреслення TV. От ми мали це питання стосовно бюджетних місць абітурієнтів з Криму. Це важливе питання. Кажуть, що немає Кабміну, немає рішення, ніби за законом так, але от ваша відповідь абітурієнту. Ну, це складне питання, насправді. І воно не відрегульовано законом, тому що за Конституцією у нас всі абітурієнти повинні вступати на конкурсній основі. От, закон дає таке трактування, що, з одного боку, абітурієнти з Криму повинні складати ЗНО, і вони ніби беруть участь в конкурсі, але потім їх всіх все одно треба взяти. Там таке дивне було тлумачення. І тому я думаю, що це питання має бути ближнім часом відрегульоване. От, і були пропозиції деяких змін до закону, а президент наклав на них вето. Тобто зараз це якраз ближнім часом, я думаю, може, на наступному тижні, а це буде питання розв'язане. Так. Ну, я пам'ятаю, з вами ефір раніше, і багато говорили, і ви тоді з Табачником в заочну дискусію вступали. Так. Ви прийшли врешті-решт на місце свого попередника, я маю на увазі, на місце Табачника, то і привели досить молоду команду. Так. Там були у нас члени вашої команди тут в студії. Тут питання, яке виникає, в якому стані ви взяли Міністерство освіти, яке, в принципі, якщо зробити висновок в стратегічному плані, воно найважливіше серед всіх інших, тому що освіта – це рівень свідомості, це рівень розвитку і суспільства, і воно має бути здоровим. То в якому стані ви дістали? Я би так сказав, що з міністерством все гаразд, от проблеми з галузі у нас. От, з міністерством все в порядку, тому що ті схеми, які працювали, централізовані, пірамідальні, вони вже не працюють, звичайно. Ті люди, які приймають рішення, які продукують ідеї, це зовсім нові люди. От, деякі були такі співробітники міністерства, яких треба було знайти спосіб, щоб вони пішли. Деякі просто не з'явилися на роботу. От, після того, як міністерство почало працювати після революції. Але питання в тому, також значна кількість, більша кількість людей, які працюють в міністерстві, це нормальні і порядні люди, які щодня ходять на роботу і чесно роблять свою роботу. Тобто, незважаючи на весь такий імідж негативного міністерства, переважна більшість людей, з ними абсолютно можна працювати. От, але проблеми з галуззю, тому що метою Табачника насправді було привести нашу науку і освіту в такий стан, щоб вони були неконкурентоздатні, щоб вони були в фарватері Росії і десь бовсалися в цьому пострадянському просторі СНГ, чи як його там назвати. От, відповідно, так і назвати, СНГ. Да, відповідно yeah. З відповідними стандартами, якщо це можна назвати стандартами професійними. І з іншого боку, я також би не хотів би демонізувати Табачника, інших своїх попередників, які з ним працювали, тому що насправді, я про це також багато вже казав, що жоден міністр, чи дуже хороший, чи дуже поганий, сам багато не може зробити. Тобто, тому що освіта і наука, вони, їх треба розглядати в комплексі там, національної економіки, рішень уряду, позиції президента, позиції парламенту. Тут потрібні консенсуси для того, щоб системно щось змінювати. До речі, так як наш новий закон про вищу освіту, він якраз вийшов завдяки такому консенсусу і розумінню всіх гілок влади, і розумінню суспільства. Тому що ці ідеї вже звучали, як мінімум, останні 3 роки. От. Хоча нашкодити можна більше. Нашкодити легше, ніж зробити щось хороше. От. І тому ми більше думаємо про перспективи і про зміни, які необхідно зробити. Ми не нарікаємо на попередників, окрім того, що ми беремо участь в якихось слідчих діях, за ті злочини, які були нанесені, зроблені і на цих посадах, і за той демедж, який був нанесений українській науці і освіті, також треба нести відповідальність. Але це, я думаю, це не головне наше завдання. Головне наше завдання – це зміни. Зрозуміло. Я тут дивлюсь, одразу пишуть глядачі, я не знаю, питання хочеться знайти, але насправді зараз, поки ви будете відповідати, я відволікуся трошки. Все ж таки,
якщо ви говорите, не демонізувати табачник. Угу. Ну добре, давайте його не демонізувати. Але спадщина, яка лишилася, ви ж тільки що про неї згадали, що фарватері, щоб борсатися і так далі. Ну це ж була реально якась маячня, там 12 років, знову 11, так, як так. В Росії потім ЗНО нівелювати максимально так, зовнішнє так. Незалежне оцінювання для того, щоб взагалі, ну як... Ну, цей перелік можна продовжувати, насправді. Створювати якісь специфічні умови, щоб не вчитися і так далі, і так далі. Або як друкувати підручники, які підручники, а тут як призначати на посади, як захищати дисертації, тут цей перелік можна продовжувати, звичайно. І можна так само згадати про підручник історії. Дивлюсь, що Міністерство освіти ініціює зміни підручник з історії. Що це за зміни, в чому їх важливість, що ви збираєтеся змінювати? Тому що довго, нагадую, тоді казали, що буде спільний підручник, узгоджений з Росією. Підручник з історії. Да. Ну, справа в тому, що насправді міністерство як таке, воно не повинно ініціювати зміни ні в які підручники, тому що підручники повинні писатися професіоналами, повинні організовуватися належні прозорі конкурси, і тоді я вірю в це, що все стане на свої місця, в тому числі і в трактуваннях історії. Тут, я думаю, що більше нам треба звернути увагу на якісь кліше, які фігурують з радянських часів. От, що таке Велика Вітчизняна війна, наприклад, з точки зору українця? Ми повернемося, це кліше. Я перепрошую, ми зараз да. повернемося до розмови, тому що є скайп, глядач з Криму. Добре. З Криму. Прошу, називайтеся, хто ви? Мене звати Артем, я з Криму, Нижнігорський район, я і сам вас не вижу, я вижу себе. Ну, ми вас чуємо, це добре, ми вас бачимо. У мене, в принципі, не для квіту вопрос, у мене взагалі. Ми так немножко наблюдаємо, ну, немножко, много наблюдаємо за ситуацією на Україні, скоро вибори будуть парламентські. От, ну, в принципі, у нас виходить, що в Криму і ми не будемо голосувати. А я голосувати є за кого, і у нас багато людей хочуть. Голосувати за людей. Ну, є за кого. Ну, щоб як-небудь придумати, щоб я от не голосували знаю, як... не тільки виїжджали, а ну, можна хоча б інтернет багато стран в мірі використовують онлайн голосування. Це знаєте, ну, я дякую вам, що ви не байдужі і дивитеся громадське в Криму і висловлюєте таку позицію, але зараз я відповіді з міністром освіти навряд чи ну, придумаю цю відповідь. Як це зробити? Це реально, ну, ми багато говорили про різні системи голосування. Я думаю, скоро прийде такий час, що кримчани знову нормально зможуть взяти участь в голосуваннях. От це я можу як громадянин висловити. А те, що є кого обирати, з вами погоджуюся, вибори, ну, подивимося, що призначить парламент, який закон ухвалить, але це питання не з порядку денного, про що ми говорили до цього. Отже, про, ви кажете, Велика Вітчизняна. Ну, цьогоріч відбулося, ви ж бачили, яка трансформація просто з Георгіївської стрічки на червоний мак. І це такий серйозний крок вперед. Так. Які ще є міфи, з якими, або кліше, які треба трансформувати, очевидно, в підручниках з історії, тому що тут я з вами можу погодитися, в нас же ж не відбулося дискусії всередині, обговорення, суспільної дискусії стосовно того, як трактувати ті події, як їх сприймати. Ну і традиційне питання, коли почалася Друга світова війна. Ви знаєте, ну, як на них відповідають. Насправді, Велика Вітчизняна війна – це таке важливе кліше, яке треба осмислити. От, і дати інше трактування, іншу назву, тому що з точки зору українця, звичайно, це не була Велика Вітчизняна війна, тому що українці не захищали свої інтереси національні. Так, вони боролися проти нацизму, це святе діло, але, на жаль, на плечах радянських воїнів ішов сталінізм. І те, що нацистська система була засуджена Нюрнбергським трибуналом, от, з одного боку, звичайно, що це добре, так мало бути. Але інша тоталітарна система, комуністична, вона не була засуджена. І це призвело до путінізму, до виникнення
цих таких цікавих, дуже макабричних нових символів, таких як так звана ця георгіївська стрічка. Це дуже цікаво. Вона ж з царських часів була, і вона чимось нагадує по кольорах, вона нагадує так звану гвардійську цю стрічку. Георгіївська – це жовто-чорна, це так, з царських часів. Але візуально, коли ви бачите, воно, тому що георгіївська і гвардійська, тут є накладання, тому що це спадщина російська, значить, царська, а це спадщина, значить, нібито апеляція до радянської спадщини, і вони намагалися це поєднати, так як робить Путін, значить, це так звана велич Росії, там і таке інше. От, тобто, зараз ми маємо наслідки того, що радянська система не мала свого трибуналу. І те, що якщо широко сказати про підручники історії, я думаю, що головне тут це оцінити традицію національно-визвольної боротьби українського народу за свою незалежність. Тому що ця традиція піддавалася сумніву, вона викреслювалася, вона спотворювалася. Кожний народ ніби має право боротися за незалежність, тільки не українці, тому що вони моментально чомусь стають нетолерантними там і таке інше. Тому я думаю, що... Але ці речі не повинні ініціюватися міністерством. Є достатньо людей, достатньо хороших істориків, які можуть це зробити. Ну, як скайпом. Питання, сподіваюся, питання буде до пана міністра. Добрий день, називайтеся. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Да. Добрий день. Мене звати Микола, я з міста Черкаси. У мене питання до пана міністра аж два. О. Оце я дивлюся, громадське, значить, і така, як ракова пухлина є, на мою думку, що ми не ганьбимо попередників. Не треба їх ганьбити, треба дати оцінку діям. І в тому плані і правовим діям попередників. Це перше питання. Бо це, мені здається, це в системі проблема. От ми, президент говорить, всі говорять, що треба міняти систему влади. От пан міністр працює в новій системі влади. От давайте міняти. Чого би бояться назвати речі своїми іменами? Тому що в плані історії, в плані були перекручення великі, на мою точку зору, і від цього буде страждати нове покоління, яке ми виховуємо зараз. Це перше. І друге, пане міністр, пане Сергію, ви ходите на засідання Кабміну, так? Звичайно. Звичайно. Значить, ось буквально день тому назад по російському телеканалу «Дощ» говорили про те, чи постачається зброя, чи постачаються товари, які використовуються для виготовлення зброї в Російській Федерації з України. І речник Міністерства оборони Росії, вибачте, він щиро дякував пану Богуслаєву, це, по-моєму, депутат Верховної Ради, так, від регіонів, за те, що продовжується поставка вертольотних двигунів на ринок Росії для виготовлення цих новітніх вертольотів. У мене прохання до вас, пане міністре, особисте, на Кабміні озвучте це. Якщо немає, не працюють спецслужби, то ви ж відвідуєте це. Доведіть в уші прем'єру, в уші спецслужбам, керівникам спецслужб про те, що відбувається. І останнє, я б хотів би отримати відповідь, в чому прорив цього нового закону про вищу освіту? Тільки ви його не вперше відповідаєте, а потім, як я... Добре, ми запам'ятали всі. Тому що ви вже досвідчені, ви вже досвідчені, так, які бувають маніпуляції. Так. Да, дякую вам. Ну, стосовно першого питання, я з вами згодний в тому, що треба давати оцінки. І я думаю, що ближнім часом оцінки будуть дані правові тими правоохоронними органами, які повинні їх давати, тому що матеріалів для цього є багато. Це стосовно наших попередників в Міністерстві освіти, тому ми тут свою частину роботи виконали. От, це перше. Друге, те, що стосується питання, чи Україна щось таке постачає в Росію, що сприяє зміцненню обороноздатності Росії, чи військової могутності Росії, то я вам маленький секрет відкрию, що в п'ятницю після засідання уряду чи перед засіданням уряду преса буде знати всю інформацію на цю тему, і зараз я просто не можу це розкривати, оскільки офіційно не я повинен про це казати. Але в п'ятницю повна інформація для громадськості на цю тему буде належним чином. От. Ну і закон про вищу освіту, він дуже важливий, тому що він базується на ідеї університетської автономії. Тобто університети, вони будуть
мати можливість самі вести свою політику фінансово, організаційно, вони будуть самі приймати рішення, вони не повинні бігати до міністерства за різними дозволами. Тобто цей університет, цей закон розв'язує руки університетам в такому щоденному менеджменті, от, і держава в обличчі, чи то в обличчі Міністерства освіти, чи то через якісь інші органи, вона не може вже контролювати щоденне життя університету. Це дуже важливо. Також я можу згадати, наприклад, зменшення навантаження викладачів навчального з 900 годин на рік на 600 годин на рік. Кожен викладач розуміє, що це таке. Фактично, більше тисячі годин дуже часто мають викладачі. Тепер набагато менше навантаження, і люди зможуть більше уваги приділяти науковим дослідженням. Створюється Національна агенція з якості, ліквідовується ВАК. Це Національна агенція з якості, вона... Це також новий орган, і такого досвіду у нас ще не було. Вона формується за квотовим принципом, вона ліцензує, верніше, вона акредитує спецради по захисту дисертації, як постійно діючі, так одноразових, яких також раніше не було. Вона дає дуже багато можливостей в руки університетській громаді. І я би тут довго про це не говорив, тому що це окрема дуже велика тема. От, але дуже важливо, що тільки за умови активності академічного середовища цей закон може працювати. Тобто свободу ніхто нікому ніколи не дарує. І те, що цей закон з'явився, з одного боку, це, я вже сказав, це консенсус президента, парламента, уряду і розуміння громадськості, це страшенно важливо, це дуже прогресивно. От. З іншого боку, це результат боротьби за незалежність і за автономію університетів. Ну, власне, у вас так. Є досвід, я чомусь згадав про табачника. Тобто ми боролися, і тому цей закон з'явився. І тепер далі академічне середовище повинно його імплементувати. І університети тепер повинні взяти цей закон як інструмент і стати автономними, стати незалежними. Чи готові вони до цього? Ви знаєте, я думаю, що готові, тому що дуже цікаво, що були люди, хто виступав проти. В основному були такі фінансові зауваження, що це лягає тягар на державний бюджет, хоча я з цим не згоден, що це дуже великий тягар. От. Але не виявилося жодної конкретної якоїсь соціальної групи чи професійної групи, яка була би проти. Тобто за були якісь молоді викладачі, наприклад, які є прогресивними, які, можливо, мають також західну вже освіту. За були студенти, але за виявилися ректори, за виявилися і також старше середовище. Тобто ніхто, зрештою, не був проти. Це страшенно важливо, да. Купа питань до вас з боку глядачів, насправді. Роман, зачекай одну секунду, одне термінове повідомлення. Російська Федерація вимагає скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН. За повідомленнями засобів масової інформації, воно відбудеться сьогодні о півночі за київським часом, тож будемо чекати. І буде присвячено гуманітарній ситуації в Україні, так сформулював Чуркін свої аргументи. Парубій подавиться в кучені. Якийсь, я не знаю. Пресі. Пан Квіт каже, що Парубій подав відставку. Ні, я цього не казав. Ні, ви питаєте мене. Чи... Я нічого не казав. Я не знаю. У нас всі новини, це от редакторська група. Вона... Щодо відставки Парубія, вчора дійсно з'явилася така інформація, але ми зателефонували панові Андрію, і він відмовився нам коментувати цю інформацію. Тож, і, власне, вчора речник РНБО сказав так само, що в них немає інформації, немає заяви про відставку Парубія, поки це якщо він не... подав відставку, він би сказав, що він подав відставку. Я думаю, він не дає коментарів. Була інформація вчора. Тут Твіттер розривається, Фейсбук рветься, що називається. Добрий день. Спитайте, будь ласка, у гостя, чому кафедри іноземних мов повинні платити університету штраф за викладачів, які є носіями цих мов? Ніяких штрафів не існує. І це питання, воно таке ефемерне дуже. Можливо, це іронія, але іронію треба пояснити ліпше. Тобто штрафів не існує за носії мови. Питання до Квіта. З Донецького національного університету викладач Катерина Алкс, це в Фейсбуці. Доброго дня. Хочу запитати стосовно долі Донецького національного університету. Є два питання. Перше, які є прогнози? Зможе чи ні університет розпочати навчальну роботу з 1 вересня? Чи розглядається питання тимчасового перенесення місця роботи з Донецька до, скажімо, Маріуполя, вільного від терористів? Бо у нас... перший і третій гуртожитки студентів зайняті бойовиками ДНР, і в такій ситуації навряд чи зможемо прийняти студентів. Крім того, на багатьох факультетах працівники мають контракт до 31 серпня, незважаючи на те, обрана людина за конкурсом або ні.
Якщо наприкінці серпня люди не зможуть продовжити свій контракт з об'єктивних причин, блокади Донецька, сотні викладачів опиняться без роботи. Це одне питання, там ще є друге. Добре, це насправді дуже важливе питання. І я хочу, по-перше, сказати, що я в постійному контакті з багатьма дуже вузами на Донбасі, знаю ситуацію, як було в Слов'янську, як там змінилося, наприклад, як в Луганську, як в Донецьку, і знаю, яка ситуація з Донецьким національним університетом. Значить, по-перше, іде вступна кампанія, і Донецький національний університет також веде активну вступну кампанію, попри те, що є проблеми з приміщеннями, є проблеми з, як, з тим, як вони виглядають, десь вибиті вікна, десь є терористи. От. Але ви знаєте, що є можливість зараз, в цьому році, і вже кілька років, здавати документи в електронному вигляді. І тому документи приймаються, і навіть є конкурс, тобто ця справа йде. Стосовно того, коли почнуться навчання. На Донбасі ми зсунули навчальний рік на один місяць. Тобто на сьогоднішній день, згідно з нашими розпорядженнями, з нашими документами, на Донбасі навчальний рік починається з 1 жовтня. І, відповідно, документи від першокурсників, вірніше, від абітурієнтів для вступу на перший курс можна приймати до 15 вересня. Якщо університети зможуть починати навчальний рік раніше, в тих регіонах, які не зайняті, які звільнені від терористів, вони почнуть з 1 вересня, але першокурсники почнуть з 1 жовтня. І стосовно того, чи можна переносити, звичайно, можна переносити. І деякі вузи на Донбасі перенесли свої офіси, скажімо так, центральні, в інші райони області, ті, які звільнені від терористів. І такі дозволи, звичайно, що ми даємо, тут немає ніяких проблем. І головне, що не треба переживати за якийсь формалізм. Тобто, якщо людина не має якихось документів. Зараз є єдина база інформаційна, яка стосується освіти. Тобто там є основна інформація про всіх. От. Тому, якщо якогось документа немає, нічого, ми даємо всі дозволи персональні на те, що, будь ласка, здавайте документи, наприклад, без якоїсь одної довідки. А довідку ці ви повинні там певний час донести. Якщо у людей закінчуються контракти і вони не можуть їх підписати, тому що адміністрація зайнята, наприклад, терористами, і там десь кулемет у них стоїть в цьому офісі, то також нема проблем, бо це не з вини людей. Тому не переживайте за формальний бік справи. Якщо є проблеми вашого університету, якщо ваш університет чи то постраждав сильно, чи то він зайнятий зараз, то не ви в цьому винні, і тому ми знайдемо спосіб, як обійти всі формальності. Там є продовження питання, чи, ну це вдруге вже. Так, чи так. Планує міністерство запровадити програму переводу викладачів з вищих сходу, навіть тимчасово, на період стабілізації ситуації на сході? Вже зараз багато викладачів шукають роботу. Ну, на сьогоднішній день можна переводитися чи то на роботу, чи то на навчання в індивідуальному порядку. Хто може знайти собі місце, будь ласка. Тобто це за законом не заборонено, і багато студентів переводяться, хто хоче. Централізовано ми поки що про це не розглядаємо, це питання. Тому що, по-перше, є багато місць, де університети можуть нормально працювати. Є також, ми також не знаємо, як ближнім часом ситуація буде розвиватися. До цього питання ми повернемося трохи пізніше. Тобто зараз конкретно, ще в серпні місяці, ми не розглядаємо якихось централізованих преференцій для тих студентів, викладачів чи абітурієнтів, які знаходяться, які пов'язують свою професійну діяльність з Донбасом чи там народилися. От. Тобто на сьогоднішній день поки що ні. От. І я думаю, що ближнім часом ми будемо повертатися до цього питання. Чи може пан міністр сказати, Уляна Федорів запитує, з якого числа навантаження не повинно перевищувати 600 годин, адже наразі все без змін. І яким чином будуть розвантажувати викладачів, давати податкові ставки чи скорочувати програму? Ці норми вступлять в дію з наступного навчального року, тому що після публікації закон в цих нормах буде вступати в дію, тобто дія основних більшості положень закону буде вступати в дію через місяць. От, і потрібний час для того, щоб ми могли це імплементувати, для того, щоб ми видали підзаконні акти, пояснили, як це буде працювати і таке інше. Смисл цього такий, що в викладачів буде менше навантаження, і в той же час менше навантаження буде у студентів.
Тобто навантаження аудиторного. Це означає, що студенти, наприклад, будуть мати більше часу для самостійної роботи, будуть інші форми контролю якості знань. Але викладачі, ми їх розвантажуємо щодо аудиторного або так званого горлового навантаження, і відповідно вони будуть мати більше часу і можливості, наприклад, займатися наукою і публікуватися. І за це також ми їм будемо платити, а зараз ми за це не можемо платити. Тому зменшення навантаження викладачів автоматично означає зменшення навантаження у студентів. І треба чекати підзаконні акти. Я думаю, протягом наступних кількох місяців ми їх видамо і роз'яснимо, як це повинно працювати. Є радше репліка. Володимир Галік. Романе, стосовно питання освіти, я вважаю, що така глобальна проблема України, як корупція, є похідною неналежного виховання нашого народу, починаючи з шкільного віку. Тому, мабуть, питання корупції та її наслідків має пояснюватись дітям з перших класів, щоб в мізках дітей вже в такому віці викорінювати цю жахливу річ. Ну, емоційно я повністю згодний. Ну, питання корупції – це дуже велика соціальна проблема. Вона пов'язана і з рівнем економіки, і з політичною культурою суспільства, з індивідуальною культурою людей. От, і я хотів би зазначити дві речі. По-перше, корупція, вона, наша теперішня корупція, вона пов'язана, вона йде корінням в радянські часи. Це було розбещення ще радянське. І друге, я хотів би звернути увагу на дослідження соціологічне Ірини Бікешкіної, яка очолює Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Вони, здається, два роки тому проводили дослідження по корупції в вузах. Це не по вступу, а корупція вже під час навчального процесу. І вони виявили, що студенти більше готові платити хабарі, ніж викладачі брати. Тому нарікати на викладачів, які є корупціонери і хабарники, ректор обов'язково є злочинцем і таке інше, це риторика, от, а картина, вона жахлива. Тобто, молоді люди, які не пам'ятають радянських часів, вони вже настільки зорієнтувалися в наш час. Тому тут мова йде про те, що треба змінити політичну культуру українського суспільства. Але щодо університетів, є дуже простий рецепт, яким чином треба подолати корупцію в університетах. Дуже простий. Університети повинні стати якісними. Тобто, їхнє місце на ринку, їхній рейтинг, їхня професійна спроможність повинна визначатися їхньою репутацією. І коли репутація буде сприйматися більшим капіталом, ніж ті гроші, які кладуться собі в кишеню, просто ну, незаконно кладуться, тоді, коли університети в цьому будуть не зацікавлені, тоді корупція моментально зникне. Тому наше головне завдання – створити в Україні якісні університети, конкурентоздатні на міжнародній арені. Далі з Твіттера можу читати. До пана міністра, є новий закон про вищу освіту. Які плани щодо шкільної та дошкільної? Так, є дуже багато питань до дошкільної, шкільної, позашкільної, професійно-технічної освіти. В наших ближніх планах, тут ми співпрацюємо дуже тісно, як одна команда із профільним комітетом Верховної Ради, це наступний закон, це закон про освіту рамковий, який буде включати ці питання, основний масив цих питань. І третій закон, який є в нашій ближній перспективі, це закон про науку і науково-технічну діяльність. Тобто питання школи, проблеми школи, це те, що, як сказати, це величезні питання, це величезні виклики. От Роман сьогодні задав 11 років чи 12, от. Це більше ідеологічна проблема зараз, тому що зрозуміло, будь-якому професіоналу зрозуміло, що має бути 12 років. Якщо ви спитаєте, зайдете в школу і спитаєте, скільки ви думаєте повинні, люди будуть на хлопський розум казати, що 11, бо ніби їм здається, що 11 – це менше. А колись було 10, і п'ятибальна система, ми до такого звикли і так далі. Тому ми повинні проговорити ці речі. Є багато питань, скажімо, про які стосуються перевантаженості навчального процесу. Тобто діти не встигають зацікавитися тим, що вони читають. І це неможливо. Тобто треба давати головне, і треба, щоб дитина зацікавлювалася тими галузями, з якими знайомлять підручники, які мають бути наші підручники. Тобто є дуже багато питань. Підручники, слухайте, це... Але перше питання в середній освіті... Я не знаю, це жах. Але перше питання в середній освіті – це питання, я думаю, зарплати вчителів. Це страшенно важлива проблема. В тому числі. Оптимізація мережі шкіл. Тобто тут маса питань. Звичайно, що це в фокусі нашої уваги. Зрештою, інновації в школах, які вимагає час. У нас є скайп з Донбасу, якщо я не помиляюся. Добрий день. Називайтеся. Здравствуйте. Добрий день. Меня зовут Виолетта, я учусь в Донецком национальном университете. Я вот хотела узнать вот у Сергея Квита по поводу проректора Донецкого национального университета из ФАКа Татьяны Мармазовой. Вы 8 мая
подали заявление в СБУ об отстранении ее от работы, так как она является одним из рассадников сепаратизма в Донецком горсовете и в ИСКФАКе. Она из-за нее, ну, не из-за нее, конечно, но у нас закрыли центр политисследований, потому что они открыто поддерживали Майдан. И через пару дней его закрыли, так как якобы у них не было юридического основания на существование. Также у нас есть один преподаватель. Я на страницах в соцсетях постила очень много по поводу Татьяны Мармазовой и Ильи Кашине. И он мне один раз на лекции, на экзамене печатал мне, что я писала, и сказал, что мы это перетерем тут, за клевету и так далее. Подобное. Можем как-то прокомментировать, что-нибудь случится с Татьяной Мармазовой, потому что, ну, я не думаю, что меня будут рады видеть на моем факультете после оккупации России Донецкой и Луганской области. Дякую вам за запитання. На жаль, друга половина трошки, звук трошки змазався, але основний смисл запитання стосовно Тетяни Мармазової. Так, був такий мій лист, і тепер, я думаю, це було десь на минулому тижні, кілька днів тому, ми дали ще один лист стосовно того, що жоден викладач, який підтримав терористів, який брав участь в організації так званих референдумів на Донбасі, який ідеологічно заперечував українську державність і виступав з відкритими закликами до повалення цієї державності, жоден цей викладач не буде працювати в системі освіти. І в тому числі Тетяна Мармазова. Тетяна Мармазова, вона більш на виду, вона, як сказати, вона була дуже публічна, її діяльність була показовою, і я відреагував відразу своїм листом на цю поведінку. І ближнім часом жоден подібний викладач не буде працювати в системі української освіти, тому що це неможливо, тому що цих людей не можна допускати до дітей. І це і аморально, і це просто протизаконно. Тому я вас запевняю, що вона не буде мати ніяких позицій в вашому університеті. Я вам дуже дякую за запитання і за вашу стійкість. Роман, спросите міністра, возвращаясь к нашему кримскому абітурієнту, пусть он представит себе, как эти 600 кримских абітурієнтів, не поступив в українські вузи із-за тормозов Кабміна, поїдуть назад в окупацію. Це ж наші ребята, ті, хто здав ЗНО в Украине должны поступить. Именно об этом говорит принятый закон. Государство должно взять их под опеку поименно. Это с ними мы будем возвращаться в Крым. Я думаю, емоційно я також підтримую цю Андрій позицію. Андрій Клименко написав. Да. Емоційно я підтримую цю позицію, яка висловлена. Я думаю, що ці випускники вступлять. І причому, я думаю, що переважна більшість з них вступить, тому що вона є сильна. Це сильна частина студентства, мотивована, вони мають можливість перемогти в конкурсах і зайняти своє законне місце. От. І я думаю, що дійсно в наступному тижні ми повернемося до цього питання і ми остаточно розв'яжемо. І я сподіваюся, що так і буде, що всі вони мають вступити, звичайно. У нас, Антон, підкажи, ми маємо завершувати, тому що у нас є так, новини Донеччини. Так, ми маємо завершувати, тому що громадське Донеччини в нас є. Я дивлюсь просто, що 19.04 вже незручно перед колегами. Але питань Добре. Тут багато, ясна річ. Добре. Дивіться, які плани міністра стосовно інтернет-освіти, різних інтернет-відеокурсів? Ну це от все, що валиться в Твіттер. Чи відомо пану міністру про проблему ректора Онищенка, відомого покидька та корупціонера ПОЛТНТУ імені Кондратюка? Полтавський національний технічний університет імені Кондратюка. Та. Оце все питання. Та. Ну, я так скажу, що стосовно скарг і стосовно корупції, як ми реагуємо? По-перше, у нас вже є у мене є спеціальний заступник міністра по корупції, це Андрій Євгенович Гевко. Це молода людина, дуже компетентна, і це його, так мовити, прерогатива, він цим займається. По-друге, наше міністерство реагує на всі скарги, абсолютно на всі. Тому, якщо у вас є факти, які, ну, тобто такі свідчення, які є фактами, я прошу надсилати. Тільки єдине прохання, це не має бути анонімка, будь ласка, підписуйтеся, наводьте факти, наводьте свідків, збирайте підписи. Якщо дійсно факти підтверджуються, ми відразу реагуємо і стосовно перебування на посадах, і стосовно практики, яка не повинна бути, яка є негідною для наших університетів. Тому ми стараємося реагувати на всі скарги.
Останнє вже, я не можу відмовити, значить, глядачам, можна я задам вопрос, коли українські учебні заведення повністю перейдуть на україноязичне образування, як, к примеру, російськомовні школи можуть знаходитися при посольствах Росії, як це заведено в цивілізованих странах. По скрипту, я з Луганська, мені стидно, що я плохо пишу і розмовляю на рідному українському язикі. Ну так, але все ж таки запитання про українську мову задано російською мовою. Тобто це є якась об'єктивна проблема є. Людина ідеологічно займає одні позиції, але вона все ж таки питає по-російськи, хоча переживає за українську мову. Ви знаєте, я думаю, що запорука успіху це української мови в Україні, це реальні реформи. Тому що реформування нашої держави, чи то економіки, чи освіти, чи наукових досліджень повинно відбуватися українською мовою. Це важливо. Тобто, я думаю, що питання української мови не треба виділяти, що тут професійна проблематика, тут якісь реформи, а тут окремо ми будемо когось закликати, розмовляти, чи спілкуватися, я маю на увазі, чи навчатися українською мовою. Це речі дуже тісно пов'язані. І вся професійна наша щоденна діяльність має відбуватися українською мовою. І тоді українська мова, вона буде популярною, тому що ми будемо пишатися своєю країною, своєю демократією, своїми досягненнями і тим, що ми почуваємо себе вільними людьми. Я думаю, наслідок і Євромайдану, і наслідок тих подій, які є зараз, українсько-російської війни, чи російсько-української війни, є такими, що ми пишаємося своєю країною, ми горді, що ми вільні люди, і в зв'язку з цим ми здобуваємо позиції української мови також. Це моє глибоке переконання. Ви розумієте, що чинник мова в освіті, він важливіший з огляду ідентифікації себе з державою, де-факто. Тому що як відсутність цього чинника, вона буде вам породжувати купу людей, які будуть говорити, ну... Так. Тому що дискурс, тому що я тут на позиціях Борхеса. Борхес сказав, що сама мова несе в собі і культуру, і традиції, і навіть якусь політичну практику. От тому я думаю, що тут ви праві, і тут у нас багато що треба щось зробити. На жаль, не є перепусткою до громадянства. Насправді, що це повинно бути. Формальні речі повинні працювати як чіткий механізм. Але питання вибору свідомого, це те, до чого ми зараз ідемо, також можливо, це серед перших завдань. Дякую вам за участь у програмі. Сергій Квіт, міністр освіти України, був у нас в студії.